Вітаю, друзі! Те, що ми бачили у Львові, це не лише теракт, це спланована ІПСО проти України. Я не перебільшую, зараз я доведу вам це і попрошу у вас допомоги, тому що наше завдання не дати реалізувати наступні подібні операції в Україні. А те, що росіяни відтестували і цю операцію і зараз будуть її масштабувати, беззаперечно. По-перше, як це відбувалося? Правоохоронці отримали виклик, що йде озброєне пограбування, приїхали на виклик, далі відбувається вибух, під'їжджають наступні, наблизились до позиції, знову вибух, навмисний, адресний. Як стало відомо від адміністрації Львова, усі постраждали в теракті у Львові службовці, які прибули на виклик, окрім одного підлітка, який жив поряд. Більше того, 12 людей, які постраждали під час теракту, вже в лікарнях. З них декілька в дуже важкому стані. Окрема історія – це те, що тут була чітка мета, яку можна побачити. Це не просто атакувати правоохоронців, бо росіяни часто б'ють ракетами туди, куди приїжджають правоохоронці, наші рятівники. Ні. Це була ще історія з дискредитації і сварювання, тобто розсварювання українців. Тут є логічний ланцюг, який я вам зараз продемонструю. Те, що напад у Львові був спланований і здійснений саме з прицілом на працівників поліції, зрозуміло, як тільки ви проаналізуєте всі етапи цієї операції. Перше, щойно задум був реалізований, поліцейські отримали поранення, одна з них навіть загинула, я про неї розкажу трохи пізніше. У соціальних мережах одразу почалася друга фаза. Більше того, заздалегідь підготовлена. Величезна кількість ботів, величезна, це тисячі. І, на жаль, їм допомагали наші реальні місцеві ідіоти, запустили масове просування тест. Та це ж копи, це ж поліція, це ж наратив класичний, що поліцію не шкода, вони взагалі погані. А далі найцікавіше. Навіть в мене на сторінці і в телеграм-каналі з'явилася велика кількість тих, хто почали писати: ага, а вони це роблять тому, що проти них це робиться тому, що це вони допомагають ТЦК. І це українці проти них. Заздалегідь продумані тези. Заздалегідь вкинути тези. На жаль, немала кількість ідіотів це підтримала. Що я можу сказати? Це показує тільки одне, що росіяни добре вивчили українців, не дуже розумних українців, бо підтримали саме вони. Наступна теза, яка була вкинута і теж було помічено, а чому це так швидко знайшли виконавців вбивства, теракту? Це тому, що вона, мабуть, вбила поліцейських, і вони за своїх отак швидко і швидко все почали працювати. Я можу сказати, що це теж російська теза або теза ідіотів. Те, що виконавиця навіть не ховалася від камери, її швидко відслідкували, а далі це вже технологічні процеси, я не буду пояснювати як, але поговоривши з правоохоронцями і дізнався взагалі всі етапи, можна сказати тільки одне. Вона не дуже розумово обдарована, як, до речі, і ті, хто її підтримував і починав писати, що бачите, це народ проти поліції, яка займається мобілізацією. Я багато разів казав, росіянам мобілізацію просто вигірли. Бо не буде мобілізації, росіяни дійдуть до Львова і зупиняться десь на Кроківці чи Грушеві. До речі, ця інформаційна атака відповідає стратегічній меті російських дій в Україні. Максимально підірвати довіру до державних інституцій, стравити українців один з іншим, і фактично роз'єднати суспільство, підірвавши і моральний дух, і зруйнувавши соціальні зв'язки і взаємну підтримку. Для мене це був шок. Коли я побачив, як реалізується ця операція, я був здивований. Мені здавалося, що ми всі значно розумніші. Боти – це ж програми, вони виконують свої завдання. Але коли я бачив, як реальні українці з реальними дописами, на своїх сторінках, з реальними, це не просто фейкові якісь аккаунти, а реальні, починали це підтримувати, я розумів. На жаль, розумові здібності, які в 2019 році призвели до того, що в країні перемогли шоумени, аферисти і корупціонери, призводять зараз до наступного етапу, де знову росіяни використовують цих
корисних ідіотів. Фактично, наш ворог діє послідовно і системно, атакуючи головну силу українців, гуртуватися навколо своїх цілей і бажань проти ворога і діяти разом. До речі, хто забув, то в 2014 році це нам допомогло. А росіяни потім вже не могли зрозуміти, чому ж в 22-му році їм нічого не вдалося. Тому що нам знову це допомогло. Тому що ми завжди в такі моменти вміємо гуртуватися. Більше того, це ж наш принцип, що разом, гуртом і батька легше бити. Дурна приказка, але правдива. У Кремлі дуже добре розуміють, що це важлива складова українського спротиву. Системно, вже багато років, вони працюють над цим напрямком, використовуючи фактично ботаферми як торпеди, які повинні знищувати об'єднання українців і згуртованість. Коли ви читаєте або залишаєте коментарі в Телеграмі, Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, Трец або десь ще, в тому ж самому Твіттері, пам'ятайте, якщо ви не можете верифікувати того, хто пише, з великою вірогідністю це може бути не анонім, а професійний троль чи бот, за яким стоять російські агенти чи спецслужби, які мають на меті дискредитувати тих, до кого повинна бути довіра, і підірвати її остаточно. До речі, наша влада і сама нормально з цим справляється. Вона, якщо треба, може там і корупцією займатися, і факапити, і все інше. Але не треба ж допомагати російським ідіотам, ботам, нашим, не дуже розумовим громадянам. І що я можу сказати? Знаєте, коли я побачив ту виконавицю, поліція оприлюднила це фото, я дивився і не міг зрозуміти, що було в її голові. Як вона взагалі пішла на подібне? І чому нічого не зупинило її від вбивства співгромадян? Більше того, я не міг зрозуміти ще один момент. А як вона могла погодитись на щось подібне? Знаєте, їй запропонували, вже про це відомо, про це написали і журналісти, і різні СМІ, їй запропонували 60 тисяч росіян гривень за те, щоб вона зробила. За те, щоб вона вбила українців, покалічила їх. За те, щоб скоїли теракт. Я не можу зрозуміти, що в неї в голові. Так, дійсно, вона пояснила поліцейським, що цими коштами вона хотіла розрахувати, погасити борги за закриті за свої кредити, закрити фінансові проблеми, а фактично їй перерахували тільки ті гроші, які вона використала на створення бомб. І вибухівку вона за ці гроші зробила, а більше нічого. Решта залишилися словами. Це ще один елемент, коли росіяни використовують наших ідіотів і покидьків просто не дарма. Це для розуміння. Якщо хтось ще це не зрозумів, Росія його використає, викине і нічого не буде давати. У підсумку ця мерзота отримає статті за тероризм, державну зраду і, скоріш за все, довічні ув'язнення. І дуже неприємні роки, десятиріччя на зоні. А ще вона отримає ненависть українців. І це беззаперечно. І от що я можу сказати? Дивлячись на неї, я порівнюю її з іншою дівчиною, яка загинула. Я порівнюю її з Вікторією Шпилькою, поліцейською, якій назавжди залишиться 23 роки. Вона дівчина з Волині, яка разом з батьками згодом переїхала до Херсона. Обрала шлях служіння людям, закінчила Львівський державний університет внутрішніх справ. Потім приєдналася до патрульки, до патрульної поліції, спершу Херсонщина, а в 23-му році Львівщина. Колеги кажуть про неї, що вона дуже чуйна, світла і щира. Була. Кажуть, вона вміла і підтримати, і вислухати, і допомогти, і навіть тепле слово знаходила для кожного в найважчий день. А більше того, не скаржилась, виконувала обов'язки, була вірною присягою. І в неї було глибоке відчуття обов'язку. Вона служила суспільству. Вона служила суспільству, а її вбили. Вона нещодавно одружилася. Її чоловік
а теж поліцейські теж з патрульки. Взагалі страшна ситуація. Це відбулося минулої осені, і вони планували будувати своє майбутнє. Оця мерзота за обіцянку в 60 тисяч гривень зрадила державу, вбила Вікторію, покалічила людей. І в мене нема слів і пояснень, але Вікторія назавжди в строю і світла її пам'ять. А оця, вона повинна бути покарана згідно закону України. А для всіх інших розуміти, що відбувається. Війна всюди. І в тилу, а не лише на фронті. Росіяни не зупиняться ніколи. Нема тої мерзотності, на яку б вони не пішли для того, щоб атакувати українців і зруйнувати наше життя. Пам'ятайте про це. Наш ворог – росіяни і всі ті, хто їм допомагають. Як зовні, так і всередині. І тут найголовніше – пам'ятати не тільки про це, а й не приєднуватись, навіть випадково, до натовпу цієї мерзоти. Я сподіваюся, ви зрозуміли все, що я вам розповів. І сподіваюся, що ви будете серйозно підходити до цього питання. Так, наша влада теж використовує ботоферми, постійно атакує тих, хто її критикує і вказує на помилки. Влада хоче, щоб вона займалася корупцією і не заважала. Але Росія використовує ті ж самі методи. Це найгірше. Україна не Росія. Владі варто відмовитись від ботоферм, владі варто відмовитись від використання таких технологій і пригадати головне – служіння державі і суспільству. Це повинно стати номер один для влади. Якщо вона ще може це згадати і виконати. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписались. Дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Але найголовніше, дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ і Сили оборони України. Донатьте на ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ. Допомагайте ЗСУ. ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Підтримайте ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді Україна буде майбутнє. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.